Група шахедів атакувала цільово Львів. Слава Богу, що вогневі групи уразили шахети, і їхні удари вже не мали тої сили, який би міг бути. Але все рівно біда дуже велика. От ми з вами біля науково-дослідного інституту про служби фактично пробило дах і два перекриття. Слава Богу, що ніхто не був на роботі. Збитки дуже великі, тому що вони тут сертифікують певне обладнання дуже важливе. Ще одна офісна будівля на околиці Львова також знищена, зруйнована. Власне, там на охороні був львів'янин, 70 років, поламало руки, осколки, шок. Я говорив з головним лікарем, надія є, що виживе, але стан складний. Дуже багато приватного сектору понищено, нових будинків. Якщо говорити про багатоквартирний, то в нас, власне, в Малихові стоїть багатоквартирний будинок, тобто вікон дуже багато повилітало. Більше сотні вікон, двері покрутило, але саме головне, що нема жертв, що ніхто не загинув. Ця будівля, де ми зараз знаходимося, і вона пошкоджена шахедом. Тут знаходилося агентство інституту, яке якраз займалося цією копіткою роботою про надання дозволу на реєстрацію, перереєстрацію ветеринарних препаратів на ринку України. Я думаю, що збитки, нанесені шахедом, оцінюються декілька мільйонів гривень. Пошкоджено перший і другий поверх цього приміщення. Тут знаходилися кабінети, робочі місця людей. Також знаходиться архів, де знаходиться досьє на всі препарати, які надходять зі всіх країн світу на ринок України.